Ой, а це моя редакція, хлопці. Ідіть, мої голуб'ята, і дивіться. Бачите, ось мій кабінет, хлопчики. Подивіться на мій кабінет. Вони попали, видно, у кришу, і вона загорілася. Марія Комар вже багато років живе і працює у Бородянці, а тепер і працювати нема де, та й квартири більше немає. Рашисти зайшли до Бородянки в перші дні повномасштабного вторгнення. Тамтешня тероборона дала супротив загарбникам. За це вони просто потрощили все, що бачили. Особливо постраждала вулиця Центральна. На ній знаходилася редакція газети «Вперед». Комп'ютери побили, геть все понищили, техніку, комп'ютери, ноутбук украли, крісло украли моє робоче, у бухгалтера крісло украли. Як вони навіть забрали віника господарського, що ви хочете. Вони тоді пішли кругом, де можна, вони там засідали, де можна, вони там розслаблялися і собі улаштовували такі час від часу відпочивальні паузи. Наприклад, біля зруйнованого сусіднього з нами приміщення пенсійного фонду вони влаштували шашличну, повиносили столи. В редакції газети орки теж влаштовували вечірки, усе повиїдали, випили, просто в кімнатах справляли нужду. В нормальному стані своє місце роботи пані Марія бачила 25 лютого, у день народження газети. 90 років газеті. Я прийшла, мій колектив прийшов. Ми сумлінно виконали свій обов'язок, себто до 10-ї години ранку відправили газету. Я ще раз подивилася всі змонтовані сторінки, це 8 сторінок, це був ювілейний номер, особливий номер. Але вже відчувалося таке дихання реальне війни і в Бородянці, черги за хлібом. І я так само стала і купила кілька хлібин, хоча вистояла 2 години. Ті 3 хлібини нас із дітьми спасли. Одну хлібину ми ділили, ми не виїжджали звідси в евакуацію, ми тут залишалися. Одної хлібини нам вистачило на 20 днів. Отак було. У квартирі пані Марії згодом був інтенсивний обшук. Рашисти і не уявляли, що жінка за 100 метрів від квартири у підвалі. Вона переїхала в будинок неподалік. І звідти бачила, як росіяни знищують її квартиру. Горіло 3 дні. І ми думали, що і до нашої квартири дійде. Але вийшло на сходовій клітці наша, на саме углова, а перед нами тут трошки зачепило і стало там. А нас не зачепило. Земля затрусилася, у нас вікна випали там, де ми були. Вікна на веранді, вікна в ванній кімнаті, вікна на літній кухні. Двері зійшли із свого звичного стану і не закривались довго. Стеля покололася. Просто під час нашої розмови підходять сусіди, розмовляють, в них загальна біда. Під руїнами загинули багато жильців будинку. Офіційно загинуло 7 чоловік. Офіційно. Із них одна сім'я. Мої сусіди, які жили піді мною, він лікар, вона медсестра і дівчинка 5 років. Коли сусіда знайшли його труп, то дитинку і дружину, тільки останки кісточки. Просто вони, видно, були не в одному місці, або їх відкинуло. І просто у порошок. Була експертна комісія, видали кожному мешканцю квартири загальний акт, де зазначено, що непридатність будинку на 80%. Через стрес жінка схудла на 10 кілограмів і не може набрати вагу. Коли авіація почала наносити авіаудари по мирних жителях, по нас, бородянцях. Це саме було страшніше. Свої переживання Марія Комар описала в великому матеріалі в постокупаційному випуску газети. Жінка із колегою змогла зробити випуск за допомогою Національної спілки журналістів України. Це вже номер після того, як окупаційні війська залишили нашу Бородянку. Зараз будівлю редакції нищать дощі. Треба, бодай, накрити чимось її, та грошей немає. Я говорила, ходила до голови ОТГ і казала, що давайте накриємо. Ну, мене не почули. Я ходила разів 6. Я не знаю, мене вже язик заболів, щось говорить. Марія Комар і зараз потроху забирає те, що не знищили вогонь та вода. І дуже чекає на будь-яку допомогу, аби врятувати редакцію і газету.
не будемо загадувати наперед, хочеться, щоб була газета. І не тільки, не стільки я хочу, як хочуть цього читачі. Ми будемо старатися, якщо нам допоможуть. Ми сподіваємося на допомогу. Ми самотужки. Таке завдання і по ремонту приміщення, і по налагодженню випуску газети просто не осилимо.